твій новий альбом «Сонце». Пісня, яка називається «Мечта о тебе». Поїхали? Про кого ця пісня? Підтанцьовка тобі потрібна, скажу? Ні, про кого ця пісня? Ця пісня про кохання. Я думаю, що я би побажала цю пісню, знаєте, кожному знайти своє кохання, свою другу половинку. Тому що «Мечта о тебе» — це мрія про когось, того, якого ти бажаєш дуже-дуже. Але, на жаль, його немає поруч. Немає поруч? Зараз ми підійдемо. Ти тільки мрієш про це, тому нехай мрії збуваються. Ані Лорак, «Мечта о тебе». Слухайте уважно. Можна підтанцювати. Аплодує. Пані та панове, це була презентація нового музичного альбому «Сонце» від Ані Лорак.